завтра одинадцять. Хорошо. Університет на стільці, або, я б сказав, вуличний університет, це неймовірно актуальна спроба комунікації особистості з середовищем міста, містечка, країни. І я тішуся з того, що молодь в Чернівцях організувала цей університет на стільці, дуже популярний в Європі, власне, ми європейське місто, але другий сезон, на жаль, а може, на щастя, відкривати приходиться мені з темою дуже простою і дуже для мене актуальною. Духовність чи бездуховність, або духовність чи бездуховність. Оскільки наша країна все-таки має як елементи духовності величезний потенціал, так і бездуховність, наша сіра реальність, дійсність. Але знову ж таки, без духовності не можна помітити духовність. Все на контрастах. Тепле, холодне, чорне, біле, красиве, некрасиве і так далі. І тому я, власне кажучи, думаю, що найбільший для мене символ Чернівців, краю з колосальним сакральною спадщиною, величезним кількістю храмів, церков, синагог, мене вражає отакий чисто абсолютно чернівецький, в Україні ніде не побачити, коли поважний пан з такою пикою проїздить на дуже дорогому позашляховику і проїжджає повз храм будь-який, маленький чи великий, хреститься і прямує далі. Взагалі Чернівці – це не місто, де варто їздити на важких авто і дорогих. Це місто, де варто гуляти пішки, дивлячись на себе в середовищі міста, на ту архітектуру прекрасну, яка… Це історія мистецтва 20 століття, тебе оточує. І при бажанні, звичайно, не молитися, проїжджаючи в авто на храм, а зайти до храму і зустрітися з Богом, бо храм будь-який чи церква – це є будинок Бога. А не так бездуховно відзначитись і поїхати далі по своїх справах. Тому в цій ситуації, звичайно, що оцей елемент бездуховності саме Західної України і саме Буковини Північної перегукується з іншим моментом бездуховності. Наприклад, в прекрасних церквах, які збудувала партія регіонів в Донецькій області, можна, зайшовши до храму, помітити такі коротенькі об'яви з проханням кишенькових злодіїв не турбувати віруючих в храмі. Це теж елемент бездуховності, який, знову ж таки, підкреслює особливу духовність, скажімо, сходу-заходу. Там проїздять на авто повз, хрестячись на хрест, а там просять не турбувати прихожан церкви кишенькових злодіїв. І зрештою, сама головна проблема, що наше суспільство на сьогодні, уже відмовившись від соціалістичного реалізму, яскраво вираженого ідеологічними моментами в картинах, які колись були обвішані в обкомах партії, міськомах партії, обласних радах народних депутатів, сьогодні змінили абсолютно безпомічні аматорські картинки, які часто викликають абсолютний жах у мене як художника, бо якщо у власника кабінету висить такий бездарний пейзаж, куплений на базарі, знаєте, ну просто аматорський, далекий від мистецтва, то це викликає подив, сумнів в компетентності цієї людини, а це часто дуже поважні люди, доктори наук, професори, відомі політики. Ось я нещодавно був в одному поважному кабінеті у другої особи Чернівецької області, і був шокований аматорською картиною, яка у нього висить на стіні. Це такий дитячий малюнок, київський пейзаж, Дніпро, схили Дніпра і над Дніпром Святий Володимир з Христом. Це здогадатися можна величезними фантазіями, що це, власне, пейзаж Києва. На що дуже поважна людина, колись вчений, а сьогодні політичний діяч, каже, а це попередники повісили, розумієте? Це попередники.
Ось. І це теж бездуховність, тому що мистецтво, культура – це не є необхідністю, можливо, не тільки в Україні, а в світі, всього населення, а еліти. А хто формує еліти? Еліту формують експерти, інтелектуали, яким довіряє нація. І це було б нормально, але у нас таких авторитетів інтелектуальних, на жаль, немає. І це не погано і не добре. Це просто бездуховність. На тлі достатньо духовної сили народу, який пережив стільки зла, горя, не тільки впродовж 20-го століття, а й попереднє століття. Тому, власне кажучи, без чорного, холодного, теплого духовності, без духовності бути нічого не може. Але, знову ж таки, величезна кількість, ви зверніть увагу, у нас в Україні сотні заслужених і народних художників України. Хто їх знає? Я от запитую у вас. Я бачу, що ви навіть не знаєте жодного заслуженого художника, який мешкає в Чернівцях. А їх в Чернівцях, на превеликий жаль, аж, здається, 12 осіб. І ви їх не знаєте, молодь не знаєте. Значить, які вони заслужені, перед ким вони вислуговувалися. І чи мають взагалі відношення до мистецтва? Ось в чому питання. Скільки в Чернівцях заслужених юристів України? Ви знаєте хоч одного? А скільки у нас заслужених лікарів України в Чернівцях? І навіть є така звання почесне, як заслужений працівник сфери побутового обслуговування. Ну, заслужених шахтарів у нас, на жаль, немає, бо шахт немає, але це бездуховність. Немає у нас, на жаль, заслужених меліораторів України, заслужених працівників торгівлі України, бо тепер на базарі ці звання не видають, але пенсіонерів, заслужених працівників торгівлі у нас достатньо, але їх ніхто не знає. Які їх заслуги перед країною, суспільством? Ми чомусь думаємо, що суспільство і країна – це одне і те ж. Суспільство – це, по суті, ми з вами всі. А країна, держава – це невеликий відсоток чиновників, клерків, які, в принципі, нічим більше зайнятися не можуть, лише керувати нами. І це є бездуховність, але без держави ми не можемо. А держава домінує тільки в тому випадку, коли існує бездуховність з боку соціуму, суспільства, і не відтворюється, ну, скажімо так, громадянське суспільство. От коли у нас з'явиться власне громадянське суспільство, тоді держава в особі чиновників, клерків буде тримати баланс. І на остаток хотів би сказати, що поруч знаходиться дуже поважна установа, обласна прокуратура Чернівецької області. Я дуже шаную пана Коваля, прокурора Чернівецької області, який якось на днях зауважив, що Чернівецька область – найменша область в Україні. І його колеги зі Сходу, Центральної України, дуже дивуються, чому в самій маленькій області України все ж таки самі великі хабарі. Я думаю, що з такими величезними хабарями чернівчани могли би все-таки підтримувати економіку Сходу. І не потрібно копати копальні шахти в Чернівцях і області, а потрібно просто рівномірно роздавати хабарі. Ну, мені було приємно, що молодь, це студенти, молоді чернівчани, і не тільки студенти чернівецьких вишів, а й львівських, запросили мене прочитати лекцію в їхній такому перформансі, це вже відкриття другого сезону, на будь-яку тему, яку для мене буде цікава, і, мабуть, для аудиторії, на мій погляд. І мені приємно, що в Чернівцях вже молодь от так креативно відноситься до середовища чернівців. І я, звичайно, не міг відмовити молоді, попри всі організаційні моменти, їх відхилим, і сила, і невдача інтернету в тому, що часто інформація перекручується, тому сьогодні ми з деяким запізненням відкриваємо цей вуличний університет чи університет на стільчику, але тема духовність і бездуховність, як тепле і холодне, як майбутнє і минуле, яким перенасичені чернівці прекрасним минулим, пам'ятниками, архітектурою і сьогоднішнім достатньо спірним
і мистецтвом, і архітектурою. Ви подивіться, які замки мальвіни будують, чи Буратіно для своїх мальвін, там Гадилові чи середовище. Абсолютно безглузді в архітектурному сенсі, де колосальні кошти затрачуються. Тому отака баланс між духовністю і бездуховністю хотілося б для молоді окреслити. Що таке добре, що таке погано. Що таке смак, а що таке не смак. Але знову ж таки, для мене важливим, бо що таке точка відліку. Якби не було бездуховності, то, мабуть, і не було б духовності. І навпаки. А це ті люди, які мешкали в цьому місті, я думаю, що це... Ось так, любі друзі.